Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Країна-агресор Росія тримає у Середземному морі 10 військових кораблів, із яких 5 є носіями крилатих ракет «Калібр». Для України це угруповання наразі небезпеки не становить. РФ навряд чи використовуватиме ці судна для ракетних ударів по нашій країні. Про це 24-му каналу розповів заступник начальника штабу ВМС ЗСУ у 2004-2020 роках Андрій Риженко. На його думку, РФ не піде на такий крок, адже в разі обстрілу із Середземного моря її ракети мають пролітати над країнами-членами НАТО Туреччиною. Крім того, зазначив Риженко, у тому регіоні гірська місцевість, з якою росіяни погано знайомі, тож є ймовірність, що ракета просто вріжеться в гору. До речі, так вже було у 2015 році, коли вони запускали ракети через Іран. Там була така сама місцевість, розповів він. Екс-заступник начальника штабу ВМС пояснив, що те, що кораблі країни-агресора перебувають у Середземному морі, не суперечить міжнародним нормам. РФ має пункт матеріально-технічного забезпечення у Тартусі, Сирія. Тому її кораблі можуть бути в цих водах. Декілька днів тому порт був піднятий по тривозі, оскільки спалахнув один із військових кораблів РФ. Пожежу швидко локалізували, ступінь пошкоджень невідомий. Очевидно, трапилась аварія, або один свідомий сирієць вирішив зробити невеличку диверсію. Хто зна, пишуть телеграм-канали. В той же час Риженко вважає, що у РФ були плани на це корабельне угруповання, яке є складовою її Чорноморського флоту. Агресор хотів перекинути судна у Чорне море. Однак ці наміри росіянам не вдалося втілити в життя завдяки Туреччині. Анкара 28 лютого 2022 заборонила вхід у Чорне море будь-якому військовому кораблю у межах конвенції Монтре. Згідно до неї, проходження проток заборонено військовими кораблями країн, які є учасниками війни. Наразі Російська Федерація готується до нової ракетної атаки на Україну. Про це свідчить значна активізація російських військ у використанні розвідувальних дронів. Ворог намагається визначити нові цілі, розшукати військові об'єкти та виявити засоби ППО, щоб глушити їх під час атаки. Про це в ефірі телемарафону повідомила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона наголосила, що останнім часом окупанти суттєво активізувалися у використанні БПЛА для ведення розвідки. Взагалі, окупанти проводять розвідку досить системно. Ми фіксуємо і приземляємо всі ці літальні апарати. Але все ж таки ми спостерігаємо певну активність. Зокрема, в той проміжок часу, коли вони готуються, скажімо, ми оцінюємо цей момент, що вони готуються до здійснення ракетних ударів. Коли ворог збирає інформацію, щоб знати, куди бити, розповіла Гуменюк. Окупанти шукають цілі для наступних ударів. Насамперед їх цікавлять критична інфраструктура та військові об'єкти. Більшість уваги дронів сконцентровано все ж таки на військових об'єктах. Зокрема, і на засобах протиповітряної оборони, які ворог намагається відшукати, щоб під час однієї з хвиль атак заглушити і досягти результатів, зазначила Гуменюк. Незважаючи на сигнали, що дозволяють припустити, що підготовка до нової ракетної атаки у розпалі, у Чорному морі Росія знизила кількість своїх кораблів із 6 ракетоносіїв до 5. До пункту базування зайшов російський підводний човен. Це зменшення може пояснюватися цілою низкою факторів від будь-яких проблем, що виникли у ворога, до необхідності і в перезпорядженні або через штормову погоду. Наразі загальний залп ми оцінюємо як 36 калібрів, які готові у них. А загальне угруповання складається з 11 кораблів, зокрема і тих, з яких і запускаються дрони-розвідники. У принципі, вони готові до цього чергової ракетної атаки, як і ми готові до її відбиття. Пам'ятаємо, що сигналів повітряної тривоги не можна ігнорувати, підсумувала Гуменюк. Раніше у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України заявили, що президент РФ Володимир Путін поставив перед Герасимовим новий дедлайн із захоплення Донбасу. Старий новий командувач російських окупаційних військ в Україні має захопити Донецьку область в адміністративних кордонах до березня. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!